Так, вроді все приніс. Ага, ще треба гриби. От тепер точно все. Друзі, всім привіт! Ви дивитеся Світочем Огоцудов, це є канал, це є сторінка, це і все є. Чого Світочем Огоцудов? Бо Карпаті, гуцули, гриби, мед і так далі. Що я, друзі, хочу в цьому відео вам сказати? Я хочу зробити вам файну знижку на цю нашу продукцію, яку я зробив там на сайті на Google Диску по посиланню в описі під відео, потім зайдіть, подивитеся обов'язково. Роблю файні знижки 30% на мед, на гриби мариновані, гриби сушені. Оце ще найголовніше, на свята треба. Хочу зробити знижечку, вам всіх порадувати, щоб ви попробували файні карпатські наші грибочки, сушені, мариновані, медочку. Бо зараз такий час, такі всі, які можуть хвороби, коронавірус і так далі. Медочком все треба лікувати. Отакий у нас медочок. Брали навесні. Один брали навесні, другий восени. Кожен мід по-своєму інакший. Є ще такий мід з вощеном, з запросом разом. Такий, знаєте, як зрізають з цього. Зразу беруть рамку, зрізають разом вощину, також запечатаним медом. То тут є і запрос, і мід, і все у каламоції. Є, звичайно, ще цей пилок, як видите, його небагато залишило, так що кому цікаво, теж пишіть, знижечка теж на нього є файна. Хто, друзі, мене не знає, перший раз може видіти, я вам скажу, що я простий хлопець, який знімає просто Світочем Огоцудов. Я переважно ходжу в гриби, знімаю тварин, насушив, намаринувала мама, та й трохи вирішивши вам, друзі, продати, трохи заробити грошей, так скажемо. Бо багато блогерів лишають свою карточку там в описі під відео, щоб їм донатили і підтримували канал. А ви знаєте, як мене можете підтримувати? Не просто грошима, а просто можете купити в мене отаку натуральну файну продукцію, в якої укладена просто душа ціла, та й цим дасте мені заробити трохи грошей своєму любимому блогерові. Та й вам буде файний презент такий з Карпат. Йо! Багато ми, друзі, ходили цього року з вами в грибочки. Цього року Бог дав багато грибочків, бо почалася у нас війна. І так і кажуть старі люди, що багато грибів то до війни. Ніби так все й стало, хоч війна почалася ще 24 лютого, але було цього року, якраз так попало, що і грибів, і гид, і меду, і всього було багато. Так що є на продаж. Замовляйте, друзі, знаю, що є багато цього у Карпатах, що можна ніби в іншому місті купити, але замовляючи у мене, ви знаєте, що це натуральне все. Отаке во. З отакових горбів файних. Йо. Білі грибочки є. Є підберезники, підосиновики, теж ціни дешевші. На Новий рік, на свята, обов'язково на святий вечір. Треба буде грибочки, хто не має, бо знаю, що тепер у Києві, туди скрізь, у північній частині України, переважно, та й на сході. Там, на жаль, люди не мали можливості ходити в гриби, бо було заміновано все. Та й отаке. Тому, друзі, заходіть по посиланню в описі під відео, і заходіть по посиланню в описі, там я прикріпив у коментарі теж посилання на той сайт, де оці всі є продукція зі знижками. Замовити, друзі, можна там теж на сайті. Є посилання на мої соцмережі в Інстаграмі, у Фейсбуці. Є посилання, нік мій у Телеграмі. Так що заходіть, питайтеся, що ж можна їх приймати, хто, як там краще. Я все відповім, я багато про що це знаю, читав. Та й можу вам щось порозказувати трохи. Постараюся вам, друзі, обов'язково зняти файні відео з колідів. Будемо, може, йти колядувати. Постараюся зняти вам наші традиції обов'язково. Ви там підписуйтесь, хто ще не підписав, себе не пропустіть, потім файнецьке відео. Йо. А я вже йду це заносити. Діло таке файне. Бо у нас мороз, трохи холодно. Аби не позмерзало, аби баньки не потріскали. Ставте, друзі, лайки, пересилайте ці відео своїм знайомим. Кому цікава така продукція натуральна. Звичайно, що вона не дуже дешева прям, бо тут трохи кешко це все у горах, тим більше
ну, зранку до ночі треба з цим сидіти, ви по відео виділи, що до 12 години ночі, як там зачили в 10 ранку, то так і до 12 з цим треба сидіти. Нелегка це, звичайно, робота, але зато тут у горах чисте повітря, файно жити, та й слава Богу тихо завдяки Збройним силам України. І, до речі, ще хочу сказати, що хто дивиться мене в Збройних сил України, зроблю вам обов'язково ще більшу знижечку, якщо будете замовляти щось на передову, то можу ще звичайно відправити по файній знижечці на 50% спокійно. Тому заходіть по посиланню і діліться цим відео. Та й усьо, нема більше що казати. Ви дивилися канал «Світ очима Гуцулів». Чекайте нових відео з Різдва. Та й з наступаючим вас, друзі, Новим Роком. Та й Різдвом Христовим. Та й з цими файними світами. Коби Бог дав їх файно провести, аби поменше виключали світла, аби москаль перестав бомбити на ці світа наші міста. Але таке може бути, бо то він такий, що непередбачуваний. Всім пока, бережіть себе і нашу рідну Україну. Йо, слава Україні!